Не хлопці... встигу я договорити. Доброго ранку. А хлопці вже зайшли. Привіт. Доброго ранку. Дуже раді бачити. А де Сергія загубила? Поїхав тренуватися. Ну це дійсно важливо. Будь ласка, запрошуємо до нас сьогодні. Кольорова у вас все-таки. Дуже раді сьогодні бачити вас. Знаєте, от дійсно це гурт, за яким варто слідкувати, слухати музику класно. Якби я не знав, тільки слухав вашу творчість, я б подумав, що ви з 70-х, розумієте? А ще останній кліп на Камебау. Включаєш відео, от формат такий 3-4, підмальоване все під старий. А потім такий думаєш, стоп, що з декораціями щось не те, якісь там київські ринки починають бути. І дивишся на дату 2018 рік. Пацани, ви що, ви знайшли машину часу чи що? Так. Намагаємось її спроєктувати та зробити. О, класно, ми сьогодні фіксуємо щось новеньке. У вас виходить, до слова, дійсно класно виходить. Ну, зрозуміло, що це все про музику. І музика такий, я не знаю, поп-рок, напевно, з трошечки такими футуристичними вкрапленнями. І це класно. І згадуєш дуже багато інді-рок гуртів, які схожі на вас. Не ви на них, а вони на вас. Так, вони на нас. Вони нас слухають, копіюють. Всюди. Весь світ. Ну що, скоро у вас презентація нового альбому. Давайте так, про вже, це. Так, скоро. Так, вже так. Зараз воно відбувається. От як ви кажете, сьогодні виходить. Ось воно і виходить. Сьогодні альбом вийшов. Так, оце він. Це у вас лонгплей. Це обкладинка така у нас. Новий. А до слова, у нас є питання від наших колег Дениса Мініна та Юлії Дичук. Ну, так, це дійсно вони питають. Так, нічого так, собі. Так. Коротше, чого у вас на обкладинці дівчина з карасьом? Це, по-перше, це не карась, це не карась, це карп. О, тоді все зрозуміло, все на свої місця Ми теж думали, чому у нас дівчина з карасьом, а виявляється, що дівчина з карпом. Це карп, так. Ні, от звідки така ідея, саме дівчина в пустелі з рибою на руках? Це щось означає? Чи? Так, це означає, ніби риба у піску, а дівчина її рятує. Так. Життєстверджуючий меседж такий. А, це такий меседж всього альбому, в принципі, так? І це об'єднує всі пісні. Карась дівчина. Можна і так сказати. Guys, лонгплей зазвичай виходять на пластинках, на платівках. Буде платівка вінілова? Так, саме тому ми і робили. Сьогодні. Ого. Сьогодні не буде, на жаль. Але... Ні, ну просто вінілова платівка – це взагалі, це ж круть для поціновувачів музики. Ви часто слухаєте вінил? Постійно. Постійно, да? Так? Так, так. От це у нас колекціонер вінілу Андрій. Так. І взагалі ми, так, взагалі ми багато подорожуємо в Європі, і там всі слухають вініл, і тому вже є у нас колекція, тому ми випускаємо свій. Андрій, а похизуйся, будь ласка, якимись фотографіями, платівками, які є в колекції. У мене з собою є, до речі, The Good, The Bad and The Ugly саундтрек, от вчора прийшов. І сьогодні в 12 ночі ми вже почали святкувати альбом, і Андрій мені також подарив платівку. Так, Марка Болана, наприклад. T-Rex. Знаєте такого? T-Rex, да. Так. Слухайте, круто взагалі. Надихаємося. Ми пропонуємо зараз похизуватися все ж таки вашим альбомом. Яким чином? Подивимося такий трейлер альбому. У нас він є. Поїхали. I'll
А ну трейлер класний дуже. І це той саунд, про який я й говорив, про який можна зрозуміти, що це ну дійсно круто. І якщо говорити про саунд, то я хочу трошки проговорити про взагалі ваш гурт як такий. Гурт із 2009 року, так? Створився від тоді. Ну, взагалі так, але він був у іншому складі, з якого залишився тільки я. Так, і зараз у нас інший склад з 2015 року. І альбом вже зроблений з цими хлопцями. А тоді я пам'ятаю, що десь здається, в 10-му році Святослав Вакарчук він зробив такий зріз, назвав 5 найкращих тоді українських гуртів, і ви потрапили в цей список, в принципі. На якій сходинці, до речі, були? А там не там було сходу. Там був чисто такий список, він сказав, що цих пацанів от треба от знати, слухати, і це дуже класно. Потім ще один момент, що ви ж успішно гастролюєте Європою взагалі, за кордоном, і причому там багато так, таких так, фанів так. і слухачів. Ну, останні десь 3 роки ми їздимо в тури, євротури Західної та Центральної Європи. Іноді граємо на фестивалях. От зараз плануємо теж в підтримку альбому буде тур. Так, у квітні. А ще є такий, в принципі, факт з цього всього витикає, що ну, був тоді давно альбом ще один, так? Потім були сингли, і зараз лонгплей виходить. Тобто за 2009, зараз 2019, за 10 років існування гурту, це лише другий альбом. Це принцип менше, але краще. Ще впак. Ну, як я вже казав, змінився склад. Угу. Тобто там був період, коли група взагалі майже не існувала. Угу. А потім ми створили свою студію, де зараз працюємо, і вже можемо собі і альбом записати, і вініл заказати. Скільки треків входить до лонгплею? 8 треків, але це у нас psychedelic rock, тому вони трохи довші, ніж... Трохи довше, ніж скільки? Поп-музика. 3,5. 5-7 хвилин. 5? Ну, от ми зачепили тему подорожей за кордон і там гастроли. Я знаю, що минулого року ви потрапили на сторінки одного з британських журналів. А Drown як це sound. Сталося? О, цікава історія. Насправді, ми були учасниками конкурсу молодих гуртів, які відбиралися до фестивалю Atlas Weekend. І ми перемогли в цьому конкурсі і потрапили туди. Потрапили на фестиваль вже на Атлас. І там була така конференція, де було багато іноземних людей, пов'язаних так, з музичними. Як Глосенбері. І там був чувак Маркус, який робив огляди на фестивалі, на найбільшому фестивалі. І він як один з учасників. Так, і ми йому дали наш диск один. І йому сподобалось. І він взагалі підтримує з нами зв'язок, і в нього вийшла гарна книга. Книга, так. «Навколо світу» в 80 рекорд-сторах. Про вініл, саме про вініл, так. А що для вас, як для рок-гурту, означає потрапити на сторінки ну, авторитетного видання, яке пише про музику? Я би показав, але я не можу. Ну, це взагалі дуже класно, мені здається, звитяга. Ну, дуже приємно. Ну, а потім у квітні, після того, як ви в лютому презентуєте альбом, буде той самий тур. Розпочинається так. В Києві, а потім за кордон. Чи навпаки? Так. Ну, в Києві він почнеться вже ми його розпочинаємо трохи. Сьогодні вже з 12-ї святкуємо, і 15 лютого буде концерт в Києві. А потім десь в березні ми вже будемо виїжджати з туром. Там далі Німеччина, мені здається. Так, перший концерт в Дрездені з гуртом із Каліфорнії. Sugar Candy Mountain. Так, дуже один з моїх найулюбленіших гуртів. Так, після Німеччини що далі? Буде довгий тур Німеччиною і, мабуть, як завжди, Швейцарія. Так. І щось із Польщі можливо, перепаде. Франція і Польща. Мені вже подобаються хлопці. Німеччина, там щось з Польщі перепаде, там ще. Мені зараз трошки, знаєте, стає так образливо, тому що в Києві один концерт і потім погнали Німеччиною. Фу. Ні, взагалі ми плануємо і Західною Україною так проїхатись через Вінницю, Тернопіль, Львів і потім вже через Польщу далі. Це класно, кайфово. І ну, якщо говорили ми про святкування, то 15 числа у вас так буде вечірка? Так, буде. От там є така штука, що, в принципі, вечірка буде йти з вечора і до ранку, і вона не обмежиться лише презентацією такою, святкуванням альбому. Там буде і людина, Влад Фісун, який є, в принципі, таким
напевно, рушієм української там діджейської культури за кордон. Як ви з ним познайомились взагалі? І як сталося так, що це спільна така вечірка, і буде його сет навіть діджейський? О, ну, одного разу нас запросили грати на радіо «Аристократ». Угу. І там так, ми там і познайомились. Так, дуже Владом. Випали. Да, йому сподобалась вискаря. Музика. Так, в прямому ефірі познайомились. І ефір пішов як по маслу, так? Пішло все так, що можна переглянути, до речі. І після того так почали з ним спілкуватися, він якось вас підтримує? Так, ну, як... так. Як музичний батько? Так, можливо. Так, підтримує. Я дуже багато чув про його як про діджея. В минулому році теж в нас, ми попали до нього ще на одну передачу, він нас запросив, і ми приїхали з туру, і тут нас вже зустрічали на офісу на новій передачі в «Ейлофті». Вечірка буде грандіозна. Сьогодні вже починаєте святкувати вихід лонгплею цього. Зрозуміло, що всі чекаємо на вініл, тому що вініл – це дуже-дуже кайфово. До слова, коли можна буде вже побачити? От, в вініл вже буде в квітні теж. В квітні ми приїдемо туди на своєму бусі, і він робиться в Німеччині. Угу. Тому ми там забираємо цю партію і будемо її розповсюджувати Європу і до України теж. А у вас випадково не Volkswagen бус, ні? Volkswagen. Як але не такий, як був на відео, а трохи новіший. Але... ну, в ньому комфортніше, але дух зберігається. Комфортний, але теж трохи проблеми бувають з ним. До речі, про ретро-відео. Давайте подивимося ваш кліп на пісню «Come Above». Готові? Чи зараз зрозумієте, чому ми кажемо, що хлопці родом 70-х? «Come Above, Love and Joy». Круте відео взагалі, «Come About», і багато історій, так розумію, з ним сталося. Тобто постійно починаємо говорити за кадром про всякі там перипетії, про відео. Відео зняте перед ніч до Нового року в Києві. Це Подол, це житній ринок, і є багато чого розповісти, я так розумію, про відео. Ну, взагалі-то було все сплановано. Планувалося таке відео в пустелі десь знімати. А в останній момент ми вирішили робити це в Києві на Подолі, тому що ми там, ми і режисер Нікіта Квасніков, проводимо там багато часу, і це як
зняти кліп в себе вдома. Хм. А що являється дівчина з собою у кліпі? Це межгалактичний космічний воїн. Який... Космічна балерина воїн. Да. Гарний так. Воїн такий межгалактичний космічний. І там в кінці потім такий промінь збирає. Вона рятує поділ, вона рятує житній ринок. Вона Елвіс, точно. Вона просто летить додому. Смішна історія була одна, що в день, коли що там працював охоронця, щоб ми попросили, ми тихенько познімаємо все. На житньому ринку? На цій, так, на парковці, на автостанції Поділ. І він так, да, добре, там щось, там 200 гривень. І все, ми заїжджаємо, і потім приїжджають три автобуси, черіпікер, і вмикається цей черіпікер, і мужик вже як привид стояв, так нас дивився. Тихенько. І він, там і копи були, все було. Треба було це взяти також в кадр, було прикольно. Я переживав, що він не виживе, тому що він так переживав дуже, що там дійсно було все дуже голосно. Лупили вночі по барабанам. Але нормально, відео, як бачимо, результат є на екрані зараз. Так, відео все встигли за одну ніч зробити. Хлопці, зараз усіх на слуху Євробачення. Ви коли-небудь планували взяти участь? Чи, можливо, брали десь у відборах, вже намагалися? Ми так інтегруємось в Європу своїм шляхом. Так, але я запрошую. На Євробачення. Ми поки що своїм шляхом. Ні, ну це чумацьким шляхом. Чумацьким шляхом до Євробачення. On the Silk Road. Так, так. Так, назва теж, вона якось пов'язана з нашою інтеграцією і шляхом зі сходу на захід. Взагалі дуже радий вас сьогодні бачити, дійсно, тому що, ну, не часто трапляється, коли можна за філіжаночкою кави посидіти в напруженому графіку і просто поспілкуватися про вихід нового лонгплею і відео обговорити. Ну все, до зустрічі на вечірці, 15 лютого, там літатимуть карасі, ви казали. Так, так. Карпи! Карпи! Карасі плавати і літати карпи. А карпи літати, ну все одно цікаво. Антон Пушкар, Андрій Сухарєв, Love & Joy у нас на гостинах.